Працівники поліції встановили, що це 55-річний чоловік, він житель Віньковецького району. Також у нас є думка, що чоловік перебував тут, займався бродяжничеством в обласному центрі, оскільки він без постійного місця проживання. На тілі слідів насильницької смерті не виявлено. Зараз труп направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», аби перевірити, чи дійсно чоловіку не було завдано ніяких ушкоджень. Якщо ця інформація підтвердиться, і якщо ушкоджень ніяких немає, то провадження буде закрито. Якщо ушкодження будуть, буде виявлено експертом, то провадження буде продовжуватися, і поліцейські будуть розслідувати дане кримінальне провадження. Також тільки експерт може встановити, скільки чоловік перебував, коли він помер, і скільки часу він перебував в тому закинутому приміщенні.